ваша думка з приводу Віталія Ковтуненка і тих всіх обставин, які навколо нього зараз відбуваються? Ви знаєте, ми зачіпаємо інтереси кожної особи. Немає значення, суддя, не суддя. Я, вибачте, не маю ні законного, ні морального права давати оцінку. Чому? Ви, якщо відносно вас давати оцінку, вам це подобається? Ну, ви юрист, це так. Я ще раз кажу, значить, щодо справи, яка була, ви знаєте, яка позиція. Рішення є, так? Можна його почитати. Тобто, скажем, наскільки мені відомо, рішення на його користь, так? Я навіть не знаю толку, які там. Там арешт наклали. Ну, я не готовий говорити і все інше. Але ще кажу, для мене немає значення. Суддя ти, звичайний чоловік, ми всіх приймаємо і однаково відносимося. І переваги бути не може. Якщо так сталося, що щось не так, то шукай причини в собі. Бо хтось там винен. Я завжди кажу своїм колегам, ви живете в сільському будинку. І каже, я правий. Кажу, ні. Ото будеш такий, як всі, тоді скажеш, що я правий. Ти роби так, щоб у тебе питань не виникало. Ти є суддя. Тому щось не так, то винен ти. Ну, я маю вже за себе і за будь-кого іншого. Шукай причини в собі. То якщо щось сталося не так, то я вважаю, що йому треба шукати причини не в комусь, а в собі. Отака моя позиція. Я не виправдовую, але не тут же, але шукай причини в собі. І щось не так. Думай, що ти робиш, з ким маєш справу. І чи воно потрібно було тобі, я просто ті деталі, я не є деяка служника, яка вишукує ці всі нюанси, деталі, шукай причини в собі. Щось там є.